Привіт, друзі! Вітаю на каналі Агромініклуб. З вами, як завжди, Сергій Громко. І сьогодні ми поговоримо про гербіциди, їх види та призначення. Не забудьте, друзі, підписатися на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити багато корисних та цікавих відео. Ну, а кому сподобається, ставте обов'язково вподобайку. І так, що ж таке гербіциди? Гербіциди – це клас пестицидів, призначений для знищення небажаної рослинності у посівах сільськогосподарських культур. Одні препарати цієї групи знищують вегетуючі буряни, інші запобігають їх появі. Застосування гербіцидів дає змогу максимально зменшити проведення міжрядних обробітків ґрунту, ну або повністю виключити його. Це, в свою чергу, попереджає ґрунтову ерозію та допомагає зберегти запаси продуктивної вологи, що останнім часом є особливо актуальною проблемою. Груп гербіцидів є дуже багато, але ми сьогодні поговоримо про три основні їх групи. І так, перша група – це ґрунтові гербіциди. Друга група – це є посходові або страхові гербіциди. І третя група – це група гербіцидів суцільної дії. Що ж таке ґрунтові гербіциди? Іншими словами, це досходові препарати. Ґрунтові гербіциди – дана група препаратів, яка використовується для запобігання проростання бур'янів ще з насіння. Ну і застосовується у переважаючій більшості випадків до появи сходів культурних рослин. Завдяки цьому забезпечується надійний захист сільськогосподарських культур на початкових етапах росту та розвитку, ну, коли вони ще не здатні конкурувати із шкодочинною рослинністю. Ефективність дії препаратів значною мірою залежить від наявності ґрунтової вологи у поверхньому шарі ґрунту 0,5 см, де розміщене майже все насіння бур'янів. При нестачі вологи, а також в умовах посухи, ґрунтові гербіциди необхідно зарубити в ґрунт відразу після внесення. Така агротехнічна операція дає і дозволяє значно знизити витрати гербіциду при вітровій ерозії чи сильному вітрі, а також перенести його на більшу глибину, де за рахунок вищої вологості ефективність дії препарату буде вищою. Норми витрати препаратів залежать від вмісту гумусу в ґрунті та механічного складу ґрунту. На важких ґрунтах з високим вмістом гумусу слід використовувати максимальні норми. На легких ґрунтах з значним вмістом гумусу – мінімальні норми виступу. Також важливим фактором, який зазначно впливає на ефективність дії ґрунтових гербіцидів, є якість підготовки ґрунту. Великі грудки збільшують площу поглинання робочого розчину та знижують ефективність дії препарату. Тому ґрунт повинен бути дрібногрудковим. Тобто, чим краще вирівняний, менше груд, тим ліпше. Наступна група – це страхові гербіциди. Препарати цієї групи вносять в період вегетації, обираючи ті фази розвитку бур'янів, у які вони є найбільш чутливими до дії гербіцидів. При цьому не варто забувати, що препарати слід вносити лише у певні, строго визначені фази розвитку культурних рослин. Переважна більшість посходових гербіцидів знищує тільки пророслі рослини і не здатна стримувати появу нових хвиль бур'янів. За механізмом дії страхові гербіциди поділяють на контактні та системні. Контактні препарати при потраплянні на рослину викликають місцеве ураження ділянок тканин, які вже відмирають. Системні гербіциди при потраплянні на поверхню рослини проникають в її внутрішні структури по судинній системі, і вони розносяться по всіх вегетативних та генеративних органах, викликаючи комплексне ураження всього рослинного організму. Це особливо актуально при боротьбі з багаторічними бур'янами, які мають потужну кореневу систему.
Значний вплив на ефективність дії посходових гербіцидів мають атмосферні опади та температура повітря. Оптимальними умовами вважається температура, що не перевищує 25 градусів за Цельсієм, та відсутність опадів протягом 4-6 годин після обробки. Вагомою перевагою страхових гербіцидів є те, що користувач може візуально оцінити, які саме бур'яни присутні в посіві, ну і підібрати саме той гербіцид або комбінацію, яка буде найоптимальнішою в кожному коренному випадку. І третя група – це гербіциди суцільної дії. Дані препарати знищують усі рослини, на які потрапляють, як на бур'яни, так і на сільськогосподарські культури. Завдяки системному розподілу гербіциди суцільної дії діють як на надземні частини рослин, так і на підземні стебла та кореневища, що запобігає повторному відростанню шкодочинної рослинності. Тобто воно вже вбиває корені. Найчастіше такі препарати являють собою солі гліфосату, ізопропіламіна, каліна або амоніна. Винятком є препарат Баста, діючою речовиною якого є глюфосинат алюмінію. Часто для посилення дії гербіциду його використовують у баковій суміші із страховими гербіцидами на основі декамби чи оксифлуорфену, як важке слово. Також випускають уже готові двокомпонентні препарати, які дозволяють більш ефективно боротися із багаторічними бур'янами. Між обробкою гербіцидами суцільної дії та обробкою ґрунту чи посівом має пройти не менше ніж 14 днів, ну або 2 тижні, як кажуть. Це необхідна умова для розповсюдження діючих речовин по всій рослині та уникнення пошкодження сходів культурних рослин. Для отримання максимальної ефективності важливим фактором є рівномірне покриття рослин робочим розчином. Також для пришвидшення дії препарату рекомендують додавати азотні добрива 5-10% від робочого розчину. Ось я вам коротко розповів, що таке гербіциди, які їх основні групи та яке призначення в даного препарату. На сьогодні все. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь на канал. Побачимось в наступному відео. Слава Україні! Всім па-па!